Медики у салоні літака та капсула для пацієнта. Це відео сьогодні опублікував друг Геннадія Кернеса. У дописі Павла Фукса вказано, близько першої ночі мера Харкова доправили до німецької клініки Шаріте. Колону швидких, які прямували у бік харківського аеропорту, відзняли містяни. Медичний літак приземлився тут вчора о 7 вечора. Чи дійсно у салоні Кернес офіційних коментарів на той час немає. Речник міськради, перший заступник міського голови не відповідають на дзвінки. Біля VIP-терміналу – автівки з номерами, якими користується охорона мера. Борт злітає близько 10-ї вечора. Згодом з терміналу виходить перший заступник Кернеса Ігор Терехов. Питання журналістів він ігнорує. Спокійно ночі. Те, що мер вже за кордоном, посадовці офіційно підтверджують сьогодні опівдні. Переліт Кернес переніс нормально, говорить на брифінгу речник міськради Юрій Сидоренко. Він був абсолютно у свідомості він перебуває і зараз. Сам Кернес не хотів залишати Україну і їхати на лікування до Німеччини, але під тиском близьких та рідних він на це погодився. Стан його здоров'я не такий поганий, як представляють дружелюбні в лапках пабліки, інакше б лікарі навіть не погодилися на його транспортування. За словами Сидоренка, летів Кернес у протиковідній капсулі, до якої подавали кисень. Переліт та лікування оплатили родичі, вони ж і супроводжували його до Німеччини. Стан мера погіршився у вівторок. Далося в знаки поранення, яке він отримав 6 років тому, коли снайпер поцілив у мера під час ранкової пробіжки. Нагадаю, було пошкоджено хребет, було пошкоджено спинний мозок, було пошкоджено одне з легень, печінка і так далі. Від цього всього Геннадій Кернес отямився, але ковід, на жаль, спровокував не тільки запалення легень, але і таке відлуння того пострілу. Речник говорить, інших кандидатів на посаду мера від блоку Кернеса команда зараз не розглядає. Документи до Центрвиборчкому потрібно подати до 24 вересня. Повертатися для цього в Україну Кернесу не потрібно, пояснює спостерігач Микола Зінченко. Для реєстрації кандидата не потрібна його особиста присутність. Точно така ж ситуація з подачі документів до відповідної територіальної виборчої комісії. Тобто всі документи на реєстрацію кандидатів подає уповноважена особа від партії. Вся кампанія блоку Кернеса «Успішний Харків» побудована виключно навколо її лідера, говорить політологиня Юлія Біденко. На її думку, є два сценарії того, як хвороба мера може вплинути на настрої виборців. Якщо виборці зрозуміють, що кандидат не просто не спроможний вести кампанію, а ще й ефективно управляти містом після потенційного обрання, то може відбутися перетікання голосів до інших споріднених за ідеологією блоків або до інших потужних лідерів, які існують в регіоні. Багато чого залежить зараз від результатів лікування. Якщо вони будуть позитивними і людина швидко приходить до норми, то це навпаки може викликати додаткові симпатії, співчуття з боку харків'ян і підтримку. Офіційно блок Кернеса ще не висував свого кандидата. Партійний з'їзд має відбутися наступного вівторка. За словами речника мерії Юрія Сидоренка, прогнозів, скільки може тривати лікування Кернеса за кордоном, медики не дають. Софія Цвіткова, Олександра Новоселта, Антон Деркач. Новини на Суспільному. Харків.